Усім доброго дня, компанія КХЕСА, канал КХЕСА і Кен, як завжди, з вами. Маємо сьогодні 29 грудня 2023 року. Це, певно, буде останній наш вихід в цьому році. Те, що можемо показати, це в нас от на столі лежить. Це в нас двірник, ну це передній двірник. Зазвичай звертаються люди по задніх, а це передній двірник. Трапеція повністю, це от в зборі, да, йде все. Електродвигун. І шестерня, яка тут була, яка тут відчувалася, бачите, повністю тут вже нічого майже не залишилось. Зазвичай ці шестерні так не ламаються, вони стираються зубчики. Найбільш ця ситуація така розповсюджена. Але ж і такі певні речі теж є, тому що людина звернулася саме з такою шестерню. Нам прийшлося трошки тут міряти, додавати, розбиратися цими моментами всеми. Але ж ми це все зробили. І що хочу сказати. Значить, це в нас Renault Fluence з 11 по 17 рік. В описі ми додавимо там повністю, скажімо, скільки там цифрок і літер там є відносно того, яка назва там по двигуну, по всьому цьому приладу повноцінному. Ось, і що момент хочу акцентувати. Вже не перша в нас машина, особливо це стосується французів, що в них кількість зубчиків на валу, тобто от на цьому шліцевому валу, на який садиться шестерня, тобто відповідно і всередині, відрізняється. Тобто тут в них їх є 14. Десь їх є 13, десь їх є 15, тобто, може, буде флюенсі, дивіться самі, тому що в нас дуже багато різних французів, і можу сказати, що іноді зовні по, скажімо, діаметру, навіть по кількості зубів вони можуть не відрізнятися, а от по посадковому отвору, от з цими шліцами, вони можуть відрізнятися. Тому на це звертайте увагу, коли будете робити замовлення. Дуже важливо. Ну, по-друге, скажімо, людина вже, от бачите, нам вислала цей редуктор, він чистенький, тобто ми всіх просимо, всіх людей, хто до нас висилає свою там продукцію, вичищати повноцінно, для того, щоб, ну, і по-перше, нам було легше розібратися з цим всім, краще було, як то кажуть, брати в руки то все, коли вимірюєш повноцінно все, тому що гратися з цим дійсно немало треба. І після того повторюю дуже багато і радію, що коли ми садимо вже шестерню на місце, то щільність, скажімо, того мастила, яке ви туди пихаєте, дуже багато має там бути. Тобто не жалійте. Якщо коли от, в цьому випадку людина знімала, каже, там мастила було зовсім трошки, ну, можливо, і це було слідством того, що ця шестерня вийшла з ладу. Вона десь крутилася, десь вона впиралася, ну, по-сухому, тому і відповідно така от трапилась ситуація. Набивайте щільно, щоб її прямо випирало звідти, вилазило це мастило. Не можна використовувати ні в якому разі солідол, тільки використовуйте от, або літол 24, він там іде, його основа це цеатін, і або щось таке, що саме предназначене саме для пластикових виробів. Тільки так, солідол ні в якому разі. Ну, з цим все. Далі, момент ще є в тому, що посадити шестерню, як її посадити відповідно, скажімо, самої трапеції, в цьому випадку, ну, нам дуже складно розібратися, тому що вона прийшла в такому от вигляді. Цю підказку ідеально ми вам не зможемо надати, тому що от зараз вона в центральному положенні начебто стоїть, начебто два двірники вони стоять там підняті, чи вони якому, я не знаю, тому що нам прийшло саме отак. Зараз ми будемо цю шестерню ставити відносно самого хробачка з цим от виступом в латунні, от бачите, тобто тут цей виступ, він дає ознаку того, що тут певно зупиняється, коли йде подача сигналу електричного, десь отут вона зупиняється, тобто це є. Скоріше за все, на мою думку, має бути в якомусь з положень, чи в правому, чи в ліву. Ну, завдяки тому, що ми не знаємо, що як, ми беремо цей весь прилад, ставимо в центральне положення, начебто, отут, от саму трапецію, і будемо ставити цю шестерню. Правильно чи це неправильно, ніякої поради не дам. Тому, коли ви будете, якщо у вас трапиться отака ситуація,
ви, коли будете розбирати, обов'язково акцентуйте увагу. Ви взяли і зняли кришку верхню і бачите, що там відбувається. І як ця шестерня стоїть. Зробіть собі помітку, чітко, от, скажімо, відносно цього виступу. І саме так сфотографуйте, в якому положенні у вас була трапеція, і саме так тоді ставте цю шестерню, тоді все буде вірно. Зараз це, ну, просто так, це розмова, на жаль, не можемо. Ну, ми домовились з власником, що ми ставимо саме так, тому ми будемо зараз ставити. Шліци в нас чітко підібрані, як я вам казав, зараз ми будемо ставити. Єдиний момент виходить, що тут поставити просто так, зазвичай ми зажимаємо в ліщата, тобто тиснемо, це саме правильно. Якийсь прес, можливо, у вас є, тобто куди можна вперти, щоб повільно-повільно саджати цю шестерню. По ідеї, вона на шліци сідає, ну, має сісти нормально, якісно, але ж, ну, що вам скажу, спробуємо, зараз все покажу, все розкажу після того, як ми вже зможемо посадити. Можливо, присадка за допомогою там молотка легенько якогось і наставки, але вам обов'язково треба буде підперти з цієї сторони, тобто на щось вперти. Можливо, хтось вам буде допомагати так, щоб воно стало, зафіксувалося. Поставити шестерню необхідне положення. Трохи направити на шліци і після того через якусь наставочку дерев'яну або пластику легенько-легенько присаджувати цю шестерню. Ну, скажімо, як варіант, ну краще, безумовно, коли це йде повільно, чи як через прес, чи щось таке. Ну ось, хочу вам показати, як ми поставили шестерню. Стоїть вона повністю на своєму місці, тобто за допомогою, в цьому випадку, за допомогою молоточка не такого не тяжкого, підставочки обов'язково сюди я поставив підставку також, щоб мені було зручно, щоб впиралося, щоб бал не ходив туди-сюди, щоб, ну, не було якихось зміщень. Ось, після того направили на шліци і за допомогою наставочки я поставив і молоточком присадив. Тобто воно сіло все чітко на місце. Як я казав, хотіли ми поставити, щоб по центру воно було по центру, але ми вже пробували, як буде, чи буде працювати, чи буде все нормально. Ми під'єднали, скажімо, до акумулятора, рух пішов. Що можу сказати, що сама трапеція, вона рухається просто як потяг і колеса в старому потязі. Колеса, тобто вона повністю робить оберт на 360 градусів, або вперед, або назад. Тому як воно по факту тут має бути, можливо, і не має значення взагалі, як ця шестерня стоїть. Не можу вам цього сказати, знов-таки розбирайтесь, дивіться самостійно цей момент. Тут ми все нормально, все поставили, все чітко сіло по шліцах, як має бути. Тепер нам залишилося поставити ось цю штучку, тобто, господи, цей механізм, отак він ставиться, ось такий він ставиться. Після перець обов'язково якісно набити мастилик, я вам казав, чи там має бути просто кваша, воно маєте вилазити аж зверху, тоді все буде чудово. Після того ставимо кришечку, ось кришку ставимо, і все, в принципі, в нас вже буде, можна буде збирати, ставити на автомобіль, і думаю, з тим питань ніяких не буде. Тобто ми зараз наживемо, відправимо людині, він там, людина сама самостійно буде займатися, там набивати мастило, все як має бути. Вам ми все розказали, тому якщо цікаво, будь ласка, ця шестерня в нас вже є, можете так само звертатися. Якщо цікаво щось інше, заходьте до наш сайт. На наш сайт в кінці відео буде і назва нашого сайту, будуть телефони, по яких ви можете зв'язатися з нашими менеджерами. Якщо є проблема з тим, що у нас ще немає, висилайте до нас, ми обов'язково робимо. Всіх з наступаючим новим роком, щастя, здоров'я, миру, благополуччя, всього найкращого. Слава Україні, слава ЗСУ!